Вітаю! Повертаємось до нашої розмови. Це програма «В об'єктиві». Гість нашої студії – В'ячеслав Брюховецький, науковець, письменник, освітянин і герой України. Ми закінчили на тому ж про ваші зустрічі, які відбулися на Львівщині. От, як ви вважаєте, настрої львів'ян відрізняються від настроїв, які зараз панують в Києві після Майдану, після тих всіх подій? Ну, я би не сказав, що вони тотально відрізняються. Очевидно, регіональні моменти існують, але тотально такого відмінності немає. Ці розмови з людьми сьогодні, вчора, позавчора, вони показують, що люди невдоволені тим, як працювала, скажімо, ця Верховна Рада попереднього скликання. Взагалі, невдоволені владою. Ну, я мушу сказати, що немає жодної країни в світі, де би люди були задоволені роботою влади. Повірте мені, що це справді так. Завжди будуть незадоволені, тому що ну, влада є влада, і хто комусь щось подобається, а іншому це не подобається. Але, безперечно, у нас це гіпертрофовано. Але гіпертрофовано через те, що це була влада, радянська ще влада. В багатьох своїх діях, навіть радикальні антирадянські партії діяли як радянські партії, за принципом. Але питання стоїть до людей. Ну, добре, це і в Києві, і тут у Львові, і в Одесі це буде таке саме, і в Дніпропетровську. Але ж ми обирали цих людей. Але ж ми купувалися на гречку чи на обіцянки вам поремонтувати дороги за ваші гроші, між іншим. Вам не виплатимо, в чомусь ми там поремонтуємо цю дорогу. Тобто, чи не здається нам, що ми самі багато в чому винні? І коли так ставиш питання, то люди погоджуються. Ну, та, от ми проголосували, там, а що з того? Але є певна недовіра людей до того, що обіцяють майбутні або теперішні політики. От мені знову імпонувало те, що коли ми з Данилом говорили з людьми, він просто відверто казав, знаєте, я вам нічого не обіцяю, я вам не буду дороги тут прокладати. Тобто не брехав фактично. Я вам не буду носити гречку, я вам не буду казати, що манна небесна впаде і все буде добре. Я буду працювати для того, щоб створити таку законодавчу базу, яка би забезпечила те, що виконавча влада мусить робити те для вас. Адже уявлення про те, що от якщо нам депутат пообіцяє, що він нам побудує школу, або дорогу зробить, або пекарню побудує, то оце він зробить. Так покликання депутата не в цьому. Він не повинен займатися дорогою. Якщо він це робить, він десь краде гроші і вкладає в ту дорогу. Його завдання – створити законодавчу базу, щоб на основі цього виконавча влада, от у неї треба тоді вимагати. А що зараз можна вимагати у виконавчої влади, яка бідна, гола і все забирається до Києва досі? І зараз ці розмови про децентралізацію, ну, принаймні, управління грошима, вони є дуже серйозні і, ну, я сподіваюся, що вони реально вилються в законодавчі акти, які має прийняти ця Верховна Рада. Якщо вона цього не зробить, то всі обіцянки, що ми вам зробимо те, ми вам зробимо те, це все знову будуть прекраснодушні ілюзії, якими намагаються купити людей. Ну, хотілося б вірити, що тепер це буде Верховна Рада, яка знатиме своє місце і займатиметься тим, чим вона повинна займатися, а не тим, чим досі займалися ці політики. Ви розповіли, що побували у Львівській політехніці. Мабуть, ви спілкувалися з викладачами. Чи відчули вже викладачі львівські, ну і взагалі освітяни України, що новий закон про освіту почав діяти? Чи відчули вони покращення? Ну, треба сказати, що більше я спілкувався зі студентами, ніж з викладачами, хоча з викладачами так само, і з проректором говорили.
Ну, зокрема, ми обговорювали про деякі проблемні питання в цьому законі. Безперечно, закон не є досконалим, але це є закон, який фактично рятує сьогодні нашу вищу школу від того, куди її намагався затягти Табачник за завданням Москви, між іншим. Тому що в Україні молодь дуже потужна. Власне, колись ідея відродити Києво-Могилянську академію в мене була від того, що коли я попрацював, я викладав в Америці, я викладав в Канаді, коли я попрацював в тих університетах, я зрозумів, що в нас цікавіша молодь. Просто в нас немає університету, який би, ну, давав їй можливість розвиватися. І ця молодь сьогодні є ще досить високого рівня, недаремно їх хапають за кордон. І, скажімо, ну, є люди, правильно, мені теж шкода, коли найкращі молоді інтелектуали виїжджають на роботу за кордон і там залишаються замість того, щоб тут працювати. Але є тільки один спосіб. Дайте можливість цим людям працювати і дайте їм можливість заробляти нормальні гроші, і вони тут залишаться. Мені, наприклад, вдалося повернути на Україну кількох людей, які працювали і дуже успішно вже за кордоном. Серед них є наші випускники, не тільки тут, скажімо, декан факультету правничих наук, 17 років працював професором в Америці. Я молодим хлопцем туди виїхав, що він захистив там дисертацію. І я коли з ним познайомився, абсолютно випадково, можна сказати, познайомився, виступаючи в одному з університетів, йому сказав, вертайся додому, мені якраз треба декан. Він подумав, подумав і повернувся. Довго думав? Ну, років два, так, він приїздив, прочитав курси, так. Я думаю, що в нього сьогодні, у нас скоро відбудуться вибори президента Києво-Могилянської академії, я думаю, що в нього сьогодні найбільші шанси стати. Він може стати президентом Києво-Могилянської академії, ну, принаймні, він подається на ці вибори. Хоча це не обов'язково, що він, там є троє кандидатів, які всі можуть стати. Але от таке, потім, скажімо, була у нас ситуація така, у нас... Ну, пішов з роботи віце-президент з міжнародного співробітництва. Ми оголосили конкурс. Це дуже цікаві оці моменти. Це, між іншим, сьогоднішній закон дозволяє це робити. А ми це робили вже давно. Конкурс є реальний конкурс. У нас люди звикли так, що... Ну, оголошують конкурс під конкретно, ну, ми ж знаємо, ну, що туди йти, це ж не може бути, щоб конкурс оголосили, хто переможе. І от я пам'ятаю, як ми подали оголошення про цей конкурс, і ніхто не подав документів. О, це дивовижно було, а ми не готували якусь людину, яку ми хочемо бачити. Ми оголосили другий раз, і я в кількох інтерв'ю роз'яснив, що люди добрі, це конкурс. Це немає це людини, яку ми хочемо взяти і формально подалося 21 чоловік. О, це причому це були всі фахівці, це були доктори наук там. І можете собі уявити, що в цьому конкурсі перемогла наша випускниця, яка, закінчивши академію, це з першого нашого набору, вона потім поїхала, закінчила бізнес-школу в Італії, потім вона працювала в Швейцарії, працювала в Німеччині, а потім повернулася і прийшла, ось подала документи на цей конкурс. Я з нею говорив, коли вона перемогла в конкурсі, я спитав, слухай, Катерино, ну ти ж в принципі розумієш, що твоя зарплатня тут, як віце-президента, буде несумірна з тим, що ти заробляла в Швейцарії. Така, так, я розумію, і я відверто скажу, я не на все життя прийшла працювати. Але я хочу подякувати тим академії, яка мені дала таку освіту, що коли я приїхала в Італію вступати в бізнес-школу, там, а з України, що, а що закінчили? Києво-Могилянську? А, це інше діло. Ну, мене це далі були іспити і все. І вона дуже успішно працювала. Зараз вона справді пішла. Ну, вона зараз з Майданом працює, там готує ці. Тобто ситуація така, що ми повинні дати нашим молодим людям шанси здобути хорошу освіту. І в цьому новому законі, до речі, торкалися цього закону і студенти в обох університетах, вони торкалися, як його можна реалізовувати.
на практиці. Він не буде так просто зреалізований, скажімо. Там є деякі моменти, які, ну, в полемічному задорі, тому що це не просто було прийняття цього закону, це була боротьба десь 3 роки, боротьба з табачником, який хотів просунути свій закон. А ви брали участь в цій боротьбі? Так, я брав участь у цій боротьбі, дуже серйозну участь, тому що коли я дізнався, що ось-ось має бути прийнятий закон, він вже був у Верховній Раді. Ну, я тоді стикнувся, я звернувся до кількох депутатів Верховної Ради. Що ви робите? Вони казали, ну, це все неможливо вже, тому що вже воно там є, там президент це підтримує, табачник тисне з усіх сил. Ну, тоді я знайшов більше депутатів, почав і зупинили цей процес. А скільки депутатів ви знайшли? Скільки... Ви знаєте, що не так багато треба. Там десь троє було. Троє всього, так? Тобто це все уявлення, що треба всіх зібрати. Троє можуть зупинити, можуть, от, певними аргументами. Це не значить, що вони його знищили. Вони його призупинили. Тоді вже почався процес. Зворотній, фактично. Так, почався процес боротьби. Табачник намагався різним. А чим був небезпечний той закон? Той закон був небезпечний тим, що нашу вищу школу штовхали навіть не в 60-ті, не в 80-ті роки, якою вона була, а її штовхали в 30-ті роки. Тобто вона ставала абсолютно безправною, ні про яку автономію мови не могло бути, ні про які сучасні підходи. Це фактично знищувалася вища школа України. І я ще раз повторюю, я глибоко переконаний, що це робилося за вказівкою Путіна. Отак, як він нищив армію, як він нищив СБУ, як він створював, його агенти створювали продажну міліцію, яка фактично перейшла в багатьох регіонах на бік, скажімо, антиукраїнських сил. Отак він хотів знищити українську освіту, бо в Росії прекрасно розуміють, що освічена Україна – це для них гірше навіть, ніж озброєна Україна, тому що освічена Україна буде знати, що Україна держава повинна мати свою армію, повинна мати спецслужби, повинна мати дипломатичні служби. Нам вдалося Україні, що цікаво, вдалося, не знаю як, ну, очевидно, були кілька міністрів, які це дбали, я би назвав Зленка, я би назвав Тарасюка, Удовенка, от, які дбали про це. І нам удалося створити дуже хорошу дипломатичну службу. Пригадайте, коли перший Майдан, ну він не був перший, але помаранчев Майдан, як дипломати виступили за Майдан. Пригадайте цей другий Майдан, як дипломати повелися. Також, тобто так. Дипломати у нас якраз оце єдине десь, ну, тобто, ну розумієте, навколо Януковича були люди тупуваті, от вони могли тиснути на армію, вони могли тиснути, а от до дипломатів, там вже, ну, хоч би одну іноземну мову треба знати, щоб поговорити щось, і вони не дійшли, хвалити Бога не дійшли, тому що я думаю, і тому я думаю, що навіть можна таке сказати, що, і це, між іншим, брав активну участь у цьому Данило Лубківський. Uh-huh. 20 мільярдів американських доларів наші дипломати залучили для того, щоб ця війна була успішною, якою вона може бути успішною, для того, щоб Україна не дістала дефолту. Це все робота дипломатів, тому що грошей цих не було. Гроші були викрадені, гроші були вивезені з України. Їх ще повертати, і ще багато дипломатам треба працювати, щоб це було здійснено. А закон, ну, я не знаю, наскільки його вже вивчили люди. Він, зрештою, не так давно прийнятий. Так, так. Він не є збалансований в усіх своїх параметрах. Але це закон спрямований в майбутнє. І якщо нам ще вдасться зробити закон про середню освіту такого рівня, ну тоді можна говорити про те, що реформа освіти в Україні вже справді проходить успішно, принаймні продуктивно.
Ну і на сьогодні, зрештою, це єдина реформа, яка проведена поки що. Інші, я розумію, під час війни це не просто це не, зробити. Не зараз, але і не тільки під час війни, а й те, що Верховна Рада фактично була бойкотована великою частиною регіоналів і комуністів. І дасть Бог, на цих виборах буде інша Верховна Рада, яка буде продуктивно працювати. І в мене, коли я дивлюся списки і мажоритарників, і коли бачу таких людей, як Данило, от я розумію, що є шанси у нас нарешті змінити кардинально. Бо без опори на законодавчу владу неможливо ніяких реформ зробити. Це щастя, те, що був прийнятий закон про освіту, це тому, що 3 роки ми боролися, і вже в Верховній Раді всі про це знали, що це йдеться боротьба. І закон готувався. Їх же готувалися, розумієте? Ми готували закон. Ну, переважно були люди з академії, але були із університету Шевченка, із політехнічного університету. Але паралельно готувалися закони, Ківалевим готувався закон, який такий самий, як Табачника. Але просто інший давали, щоб Табачник не звучав. Тобто це була боротьба, яка зрештою привела до того, що от прийшов час і прийняли цей закон. А такі закони не робляться навіть за один день. Тобто це справді велика робота. Ну і слава Богу, що вона здійснена. Ви згадали про роботу дипломата. Робота дипломата є непомітною. А що дипломат має робити в Верховній Раді? Він ж не політик. Як його? Ну як він не політик? Він політик. Але його робота непомітна. Ну, так в Верховній Раді теж багато непомітно. Переговори проводити, знаходити спільників. А крім того ж, є ж всі дипломати-юристи, фактично. Це свого роду юридична служба. Є дуже багато речей, які треба законодавчо узгоджувати. Скажімо, Данило, його основна лінія діяльності, це, ну от і зараз, як заступник міністра, це за зв'язки з Європою. І це треба узгодити. Нам же для того, щоб вступити в Євросоюз, ми ж не повинні думати, що це так, асоціацію підписали, і все, вже ми все зробили, все. Та ні, це тільки початок роботи. Треба узгодити наше законодавство, тобто, Данило може з європейським. Ну, звичайно, він знає це законодавство. А хто це буде? Ківалов буде це робити, чи що? От, по-перше, воно йому не треба, по-друге, йому вказівки з Москви не дадуть, по-третє, сподіваюся, його не беруть до Верховної Ради. А треба фахівці, які знають, як нам це узгоджувати. Тому такі люди дуже потрібні, там, я вважаю. Значить, Данило буде, фактично, його головна діяльність буде присвячена питанню вступу в ЄС, так? Ну, це взагалі його треба питати, але, ну, наскільки ми спілкуємося, так. Це його діяльність і сьогодні, як заступника міністра наймолодшого, фактично, в такій сфері, ну, заступника таких молодих не було, заступників міністрів, як він. От, так що це його діяльність основна. Але, ну, депутат же голосує і за інші закони. Але якщо говорити про таку чорну роботу депутата, коли не на кнопку натискати, це вже кінець цього. А чорна робота – це писати закони, це писати проекти законів, це обстоювати, це консультуватися, порівнювати. То це буде робота, я вважаю, це найоптимальніша робота для Данила Лубківського. А чи знаєте ви, що зараз робить Табачник? Ні, кажуть, що він десь в Росії виїхав, і я не знаю, і не хочу знати. Він мені так набрид за ці роки, бо у нас з ним дуже давні стосунки ще з часів створення Народного Руху України. Він вже тоді був негідником, і у нас з тих часів у них ці стосунки продовжуються, ну, чверть століття, і тому я вже не хочу навіть і чути про нього. Ні, я вважаю, що він повинен бути покараний, і Міністерство освіти, наскільки я знаю, має, мені навіть розповідали про деякі речі, схеми,
як відчужували, як викрадали, тобто це все. Вже... І це вже передано в прокуратуру, і зараз прокуратура працює над цим. Так що... Але він втік, звичайно, ясно річ, що він, як і Янукович, як і Пшонка, там, ну, вся ця банда, вони сидять в Росії. Не знаю, чи він має вже російське громадянство, але Янукович, Пшонка, там, Азаров, вони вже громадяни Російської Федерації. Ну, за інформацією, яка з'являлася в джерелах. Щодо повернення Ківалова, наскільки дійсно існує можливість, що він знову появиться в Верховній Раді? З'явиться? Існує можливість, звичайно, він кандидат, якщо його не за порушення, які є, бо там взагалі... Те, що я знаю, примушували студентів, викладачів ходити агітувати, носити, все це. За такі речі взагалі в тюрму треба садити, ну, за законом. Все купується, на жаль, і знову таке питання стоїть у того, а хто винен у цьому? Люди винні, якщо це буде, скажімо, проголосовано. Хоча я думаю, що ну уже ж люди мусили би це розуміти. Це ну, є такі обнадійливі моменти, скажімо, ну зараз відомі дуже і популярні сюжети про знесення Леніна, особливо після харківського цього феномену. До речі, це цікаво, що коли ми були в Харкові, я згадував, що Данилом ми були, там були кілька послів з нами. А ми від 1 грудня, у нас було двоє, Ігор Рафаїлович Ухновський, львів'янин, відомий академік, і я. І ми приїхали, вони їхали автом, а ми не хотіли, бо це втомливо, ми поїздом рано приїхали, прийшли до університету, і Ігор Рафаїлович каже: «Господи, коли ж цього ідола знесуть?» Це ж каже, і він навіть потім з проректорами там говорили, от він каже, що ви ж розумієте, що це створює негативну атмосферу в місті все. Ну там вони, знаєте, так-сяк. Ну от, Ігор Рафаїлович, якщо ви дивитесь, вже збулася ваша мрія, про яку рік тому ви говорили. Зрозумів. Дякую вам, В'ячеславу Степановичу. На сьогодні це все. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. До побачення.